Вас вітає інтернет-магазин 7.40, і сьогодні ми з вами розглянемо такий стабілізатор напруги, як Valtok Grand 22000. Даний стабілізатор напруги розрахований на потужність 22 кВт, і основне застосування цієї моделі якраз це виробництво. От в даному випадку у нас замовили наші клієнти з Києва на виробництво, на трифазний станок. І, до речі, там, де постійно ламалися вже два чи три рази зламався трифазний стабілізатор іншого виробника. І от зараз ці моделі будуть замінені, замість того трифазника будуть ці 22 кВт стабілізатори ставитися. Конкретно в цій моделі стоять електронні ключі 7-крон, це які взагалі не ламаються. Тому апарати є дуже надійними і обов'язково тільки з якісних комплектуючих зібрана ця модель. Отже, це виробництво, великі будинки, там можливо якісь спа-центри заміські. Ну і так далі. В принципі, все, що потрібно на 22 кВт, я ж кажу, сфера застосування дуже різна, але в основному такі виробництва, будинки, офісні приміщення, там різні. Отже, цей стабілізатор є 16-ступеневим, і він має діапазон стабілізації 156-254, тобто вся напруга нестабільна, яка вписується в цей діапазон, буде на виході перетворена в 220, і ви будете отримати 220 вольт плюс-мінус 6 вольт похибки допускається, тобто крок у стабілізатор дорівнює 6 вольтам, тобто він підіймає по 6 вольт або опускає напругу по 6 вольт. Це плавна стабілізація і особливо якраз в нашому випадку потрібна для високоточних японського устаткування. Бо вони дуже примхливі до нашої напруги. Отже, діапазон ми сказали, працювати він буде по нижньому діапазону до 100 вольт, нижче 100 буде відключатися, спрацює захист, по верхньому до 273 вольт теж буде відключатися на 274 вольтах, наприклад. В цих діапазонах від, наприклад, 256 до 273 він буде продовжувати стабілізувати, але з більшою похибкою вже не 6 вольт. Стабілізатор програмується також через сервісне меню. Струмовий захист, по струму можна мінімальну, максимальну напругу, можна вихідну напругу змінювати. В принципі, такий універсальний апарат і його... В принципі, в основному всі задачі можете за допомогою нього вирішувати. Цей стабілізатор має так само лакіровану плату. Основною перевагою, навіть не основною, однією з переваг це є те, що вже як характерно для виробника Valtok мідні всередині трансформатори. І запас по потужності через ключі з дуже великим запасом. І тому ці стабілізатори можна навіть не тільки з інверторним зварювальним апаратом використовувати, а ще й навіть з трансформаторними зварювальними апаратами. Ці стабілізатори розраховані все ж таки в сухих приміщеннях, бажано опалювальних, але якщо там навіть буде якийсь мінус, то це не критично для цього стабілізатора. Головне, щоб конденсат не випадав і щоб перепадів температур різких не було. Орієнтовний термін експлуатації 100 тисяч годин цього стабілізатора. В принципі, це те, що заявляє виробник. Ну і тепер давайте переглянемо, що у нас як зовнішній вигляд, а потім перейдемо до дисплея. Отже, стабілізатор такий достатньо важкий, бо потужність велика. Тут у нас інформаційний дисплей. Тут кнопка, за допомогою якої ми переключаємо наші екрани. Нижня частина, два кулери, вони вмикаються, коли йому буде дуже жарко, або коли потужність велика і буде грітися, теж будуть вмикатися кулери. Стандартно вони не крутяться. Можна його поставити на ніжки, як от зараз він у нас стоїть, або можна підвісити його. От є такі отвори для кріплення на стіну.
Що ще? Ну, кріплення у нас тут трансформатора, шильдик позаду, який указує на основні технічні характеристики цього стабілізатора. Підключення стандартне у нас зверху. Ну, от у нас тут вхід фаза 0, вихід фаза 0. Заземлення підключаємо, якщо є серійний номер, тут також там де підключення. Ну і тут у нас перемикач стабілізації транзиту, тут перемикач увімкнення стабілізатора. Так, і тепер по боках ми бачимо, тут у нас тільки вентиляційні решітки. І от такий от у нас стильний важкий стабілізатор на 22 кВт. І тепер давайте розглянемо вже дисплей. Зараз будемо змінювати напругу, понижувати, підвищувати, як він буде реагувати і вирівнювати нам напругу на виході дати. Отже, ми зараз розглядаємо українське виробництво стабілізатора напруги, зробленого в Україні. І дивимось, що нам версія. Назва стабілізатора, основні його характеристики. І далі ми бачимо вхідну-вихідну напругу, навантаження. І зараз у нас діапазон його робочий 156-254. От ми бачимо 156 на вході, 212, вона навіть не 156, 157. О, 214 на виході. 156-157, все окей. Ми можемо зробити... От, низьку напругу зробили вже, видно, що 145 він продовжує стабілізувати. І до якого рівня у нас буде тепер він? По-моєму, до 120, да. О, ну от воно затримкою спрацював за захист. Тепер ми чекаємо на вімкнення. От, вимкнувся, тобто нам не потрібно нічого повертатися, бігати, вмикати. Тобто, коли напруга повертається з цього діапазону, то він починає сам автоматично стабілізувати. Ну, 156, поверхня у нас межі 254, ну, от у нас навіть 256, 220, да, от він видає. Далі він продовжує працювати, відключиться він аж на 270 вольтах. Ну, у нас не дотягне до 270, і бачимо, що він продовжує навіть після 256, 270 він буде відключатися. От у нас, в принципі, ми можемо... Зараз ще ми... В принципі, все, що заявлено виробником, те і є. Тому можете... подивитися самі, переконатися ваше відео і побачити, що ці апарати вартують вашої уваги. Компанія SimSaroc є офіційним представником виробника стабілізаторів напруги Voltok. Ми радимо ці стабілізатори як надійні та перевірені. Ще у нас не ламалося на дату грудень, сьогодні 5 грудня, да, завтра день Збройних сил України, сьогодні 5 грудня, і ми знімаємо, ще жоден з літа Voltok не зламався. Тому можемо їх рекомендувати, як надійні, перевірені часом. І також ми даємо 3 роки гарантію, підтримуємо гарантійне сервісне обслуговування. Якщо раптом потрібно замінити або повернути протягом 14 днів, згідно законодавства, ми теж цю політику підтримуємо. Законодавства нашого. І якщо у вас залишились після нашого відео якісь запити, запитання, набирайте, звертайтеся через будь-які форми зворотнього зв'язку. А якщо сподобалось наше відео, ставте лайк, нам це допоможе зрозуміти, що вам сподобалось це відео. І підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу, звертайтеся, замовляйте.